У молитві «Отче наш» ми просимо Господа, хліб наш насущний дай нам сьогодні. Матфія 6,11. Про який хліб йдеться? Може, мова про булочки чи пиріжки? Ми знаємо, що є піст, коли людина не вживає жодної їжі. Значить, мова про те, що дай нам на цей день, не може йти про їжу, яку ми їмо. Мається на увазі духовний хліб, який є Слово Боже. Ми отримуємо хліб із небес через священнослужителів, які проповідують Слово Боже, Біблію. Но ти можеш сказати, я не маю часу і мені не потрібен цей хліб. Тоді ти виходить крутіше за Ісуса Христа. Адже сам Ісус сказав, написано, не хлібом одним буде жити людина, а всяким словом, що виходить із уст Божих. Матфія 4,4. Ці слова Ісус вимовив сатані, коли був у пустелі і прибував у посту. Диявол прийшов, щоб спокусити його, кажучи, якщо ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібом. Матфія 4,3. Ісус противостояв дияволу, і той надалі відступив від нього, і ангели служили Ісусу Христу. Так і ми, як Ісус Христос, якщо хочемо прибути з Господом, і ангелами повинні харчуватися щодня словом, що виходить з уст Божих, а уста Божі – це Біблія. Дивіться канали Салтаненка, і ви навчитеся жити по Біблії. Можете написати мені або под любим роликом на каналах Салтаненко, ми вам допоможемо. Благословляємо вас.